На території Хустської громади кошти державної субвенції розподілили на реалізацію об'єктів, що давно потребували значних капіталовкладень. Наразі працюють одразу над декількома закладами. Я хочу сказати, що дуже велика серйозна сума прийшла за допомогою Валерія Лунченка. Не можу не назвати нашу Рокусівську школу, де прийшло 10 мільйонів ДФРа коштів. Це надзвичайно велике село Рокусово, надзвичайно потужна велика школа. Це у цьому році ми десь отримали близько 25 мільйонів гривень. Не можу не сказати і за участю народного депутата Івана Кулька, що ми отримали порядка 35 мільйонів на будівництво нового потужного басейну, який будується у нас у місті Хусті. Також не можу оминути такі об'єкти, які ми будуємо по соцеконому. Це наша Нижньосолищанська школа. Наразі активно ведуться ремонтні роботи в закладі середньої освіти у селі Нижнє Селище. Вже відремонтували двоповерховий корпус, де власний і проходить освітній процес. Облаштовують школу вже протягом 6 місяців. На сьогодні у нас ремонтні роботи тривають ще в трьохповерховому корпусі. Двоповерховий корпус у нас вже ремонти завершені, у нас проходять там освітній процес в повному відповідно до навчального року, так як і має бути. Заняття проводяться в очному режимі. У будівлі школи провели капітальний ремонт з заміною всіх комунікацій, що перетворило її на сучасний освітній заклад. Обладнання у нас у двоповерховому корпусі. Перший поверх у нас займають класи початкової ланки, другий поверх у нас займають учні 5-11 класів. А був проведений капітальний ремонт? Проведений капітальний ремонт, а саме заміна підлоги, заміна внутрішніх дверей, освітлення, косметична побілка стін. Повністю капітальний ремонт в повному обсязі. Роботи у Нижньосолищанському закладі проводять за рахунок освітньої субвенції, яку вдалося отримати завдяки сприянню народного депутата України Валерія Лунченка. У нас проходить вже не перший тиждень ремонт в нашій школі. І хотіло б особливо подякувати депутату Верховної Ради Лунченку Валерію Валерійовичу за виділені кошти через соцекономрозвитку близько 7,5 мільйонів гривень. Тут створили усі умови для здійснення якісного освітнього процесу. Ми бачимо, це капітальний ремонт. Тут повністю мінялася підлога, так само мінялося електрообладнання, все повністю, стіни, буквально все. До цього були поміняні вікна і криша, тобто школа практично як нова будівля. В селі Іза будують сучасний садочок, розрахований на 120 місць. Тут великий заклад дошкільної освіти дуже необхідний, адже народжуваність досить велика. Це наш садочок в селі Іза, де майже 20 років взагалі не було. Це одно з потужніших сіл нашої громади. Зараз також там дуже активно ведеться робота. Порядка 7 мільйонів у нас йде на Нижнє Селище, до 10 мільйонів на Ізу. Будівництво проходить в активному режимі. Робляться внутрішні, зовнішні роботи. Добудовується кочегарка, там пральня і всі інші, і поставлено вікна, двері. Крім того, на теренах громади за фінанси, що надійшли з державної субвенції, покращують інфраструктуру, освітні заклади та культурні надбання. У нас виділені також кошти на першу школу, про яку я тільки що говорив, яка буде святкувати 100-річчя. Виділені кошти 15 мільйонів на будівництво моста у присілок Городилово з міста Хуста. Виділені додаткові кошти на вулицю у Зарічному 5 мільйонів і Львівська 5 мільйонів. Тобто доволі серйозна сума грошей. І вчора є приємна новина, що на Кабміні нам ще виділили до наших руїн замка. У нас є там проєкт відновлення дороги, інфраструктури. Ми там вже освоїли порядка власних коштів і коштів грантового проєкту 6 мільйонів. І нам додатково по великому будівництву виділили ще порядка 11 мільйонів гривень.
Такі надходження є важливими для громади, адже коштів на ремонт усіх об'єктів з місцевого бюджету не вистачає. Тобто це дуже велика підтримка для громади, дуже велика. Я завдячуючи і народним депутатам, і депутатам обласної ради, там менші суми потрошки нам дали, але також депутати від Хущини доклалися до цього, тому і їм щиро дякую. Наразі покращення громади є в пріоритеті, і тому надалі цим активно займатимуться.